Набір посуду Solo Set від Terra Incognita. До набору входить маленька кастрюлька з кришкою, а також маленька миска, яка також може слугувати горнятком і навіть маленькою сковорідкою. В цілому набір є дуже компактним, так як має невеличкі розміри. Всі його елементи складаються один в один. Набір розрахований на одну людину, і кастрюлька, і миска-горнятко мають складні ручки. Кришка також має невеличку ручку, що складається. Вона має силіконове покриття. Посуд виготовлений з якісної харчової нержавійки марки 18/8 товщиною 0,5 мм. Такий посуд можна використовувати не лише на пальнику, а й на відкритому вогнищі. В комплекті є також чехол для транспортування і зберігання. Вага та габарити набору наступні. Посилання на набір буде в описі до відео.